На березі Латориці помітили мертву рибу. Зранку місцеві рибалки повідомили й про сморід від річки у мікрорайоні Паланок. На місце виїхали працівники Держекоінспекції та спеціалісти Мукачівського водоканалу. З'ясували, на ділянці трапився викид каналізаційних стоків. Вийшов з ладу насос. Вночі в нас 5 годині ранку вийшло з ладу обладнання, зупинилися насоси, що спричинило аварійний викид стічних вод в Кропецький канал. На даний момент ми наблюдаємо, ззаді працюють наші аварійні бригади по відновленню відкачки нечистот. Станом на 18 годину аварійний скид було ліквідовано. Обстежено Кропецький канал вище, нижче виїзду, так само річку, в який впадає Латорицю. Відповідно, в першу чергу проведено відбори проб. Екоінспекція взяла проби води, до вечора проблему повністю усунули. Насос замінили, ситуацію постійно моніторять і запевняють, небезпеки нема.